Чи не найбільшою проблемою нашого часу є поверхневість? І це стосується громадського, політичного, але в великій мірі і релігійного життя. Поверхневість у всьому, що межує із фейком, з фейковістю. Так само і з вірою. Більшість людей, коли запитатись, в кого вони вірять або в що вони вірять, відповіді не дадуть. Бо для більшості віра, на жаль, це просто набір певних традицій і дуже часто навіть не християнських традицій. Саме тому невеличкий лайфхак. У кожного є, мабуть, молотовничок, і майже в кожному молотовничку є розділ, який називається «Правди віри», де коротко висловлено, в кого ми віримо, як це має відбуватися в нашому житті, які цінності воно породжує. І, зокрема, є 6 правд віри для всіх християн, але з більшості з них погодяться основні монотеїстичні релігії, зокрема, авраамічні. Тобто те, що є один Бог, який все створив і все управляє, і те, що Бог є справедливий суддя, який за добро нагороджує, а за зло карає. І ось ця правда віри, яка присутня в більшості із релігій, за добро нагороджує, за зло карає, вона поверхнево сприйнята, може стати небезпечною. Чому? Тому що, як висновок, коли ми бачимо зі стражданням, коли ми зустрічаємось з терпінням, значить Бог за то карає, за щось карає. Коли ми дивимося на дорослих, інколи воно насправді так є. Людина робить помилки, потім через її помилки страждає вона і ті, хто навколо неї. Але найбільшим викликом цій правді віри є страждання праведника. До речі, це питання, чому страждає праведник і як це пов'язується з Божою справедливістю, це піднімається у книзі Йова. А ще більшим викликом для нас є страждання дитини. Невинної дитини, яка і не встигла згрішити. Чому страждають діти? Ось подібним питанням ми зустрічаємося в Євангельській розповіді про сліпородженого. Людини, яка народилася сліпою. Тобто вона не втратила зір. І можна було сказати, за щось, через щось. Вона такою народилась. А значить, він згрішив чи батьки його? І так учні питаються Ісуса. Якщо він не встиг згрішити, він таким народився, то значить батьки згрішили. А як це пов'язується з Божою справедливістю, якщо дитина страждає за чиї гріхи? І Ісус відповідає, ні він не згрішив, ні батьки його, але щоб слава Божа виявилась на ньому. Знаєте, в багатьох моментах, в багатьох випробуваннях, в багатьох труднощах, які кидають виклик нашої віри, ми заходимо в тупик, коли стараємося зрозуміти, за що, чому. Натомість, якщо в таких важких моментах, важких випробуваннях змінити запитання на «для чого», то навіть момент страждань, момент випробувань може обернутися на добре, чогось навчити, зробити нас сильнішими тощо. Тобто, є дуже важливо вміти правильно ставити запитання. Не всі страждання, не всі терпіння, не всі труднощі можна пояснити за що. Але майже завжди можна з них, немоби скористатись, навчитись стати сильнішими, якщо задамо запитання «для чого?». Що Бог хоче мені через то навчити? І тоді навіть момент темряви, болю перетвориться згодом на момент перемоги, радості, торжества. І ще надзвичайно важливо підкреслити, більшість людей, коли зустрічаються зі стражданням дитини, говорить про родове прокляття. На жаль, на цьому паразитує дуже багато псевдодуховних людей і нібито духовних проповідників. Чи є родове прокляття? Чи страждають діти за гріхи батьків? В важких запитаннях ми повинні звертатися до Писання. А Писання чітко говорить, пророк Єзекіїл, що дитина не буде страждати за гріхи батька. А ми, християни, якщо ми віримо у таїнство хрещення, коли змивається первородний гріх, то яким може бути родове прокляття? І тому, знову ж таки, вірте в Божу правду, вірте в Боже милосердя,
Не будьте поверхневими, а в момент страждань і випробувань задайте запитання, для чого. І тоді навіть те, що нам зараз не подобається, те, що для нас важке, обов'язково обернеться на добро. Нехай так буде.